У суботу у Виноградові керівництво міської ради, депутати, духовенство, керівники підприємств, установ, організацій, військовослужбовці, учнівська молодь та мешканці громади прийняли участь у меморіальних заходах пам'яті жертв Голодоморів. Сьогодні ми вшановуємо, згадуємо та молимося за невинних жертв Голодоморів в Україні, один із яких у найстрашнішим – це Голодомор 1932-33 років. Маємо пам'ятати нашу історію, вживати всіх заходів, щоб такі трагічні, жахливі події не повторялися ніколи, і вживати всіх заходів, щоб Україна залишалася суверенною, вільною, незалежною європейською державою. Розпочали скорботні заходи із хвилини мовчання. Також усі присутні долучилися до панахиди за загиблими жертвами Голодоморів. Звичайно, якщо йдеться про пам'ять, то це надзвичайно є важливо, тому що без пам'яті на минуле, яке було в історії, немає майбутнього. І тому це перш за все, що ми мусимо пам'ятати і передавати молодим поколінням про ту страшну трагедію, яка відбувалася в 32-33 роках. І сьогодні ми зійшлися тут, щоб традиційно в останню суботу листопада молитися за той цвіт нації, який, на жаль, так до кінця і не розквіт. Жертвами Голодомору 1932-1933 років в Україні стали, за оцінками істориків, до 4 мільйонів людей. Статистика цих подій просто вражає, адже щохвилини помирало там 26 осіб, да? І це все було не наслідком якогось стихійного лиха чи неврожаю, а це були чітко сплановані дії радянської влади по фізичному знищенню українців, по знищенню їхньої волі до незалежності. Що найбільш вражає в цьому всьому, це те, що понад 1,5 мільйона дітей, це хлопчиків і дівчаток, віком до 10 років також загинули у ці часи, адже вони були найбільш вразливою категорією. Сучасна молодь усвідомлює, які жахливі події пережили їхні предки, і чітко знають, що варто пам'ятати про усіх загиблих, не забувати історію своєї держави і робити усе для того, аби ті страшні події ніколи не повторилися. Для українців це жахливо, це день суму. Адже результатом Голодомору стали не лише мільйони вбитих та опустілі домівки українців, але й спустошені душі тих, хто вижив. Радянська влада, і ніколи не було вигідно, аби українці були окремо і існували, аби в нас була своя суверенна держава, вільна. Вони завжди хотіли нас зрівняти разом зі своїм народом, і тому цей Голодомор, який найстрашніший був в 30-х роках, штучно створений. Він був зроблений для того, аби знищити український народ, підкорити їх радянській владі та змусити робити те, що вони хочуть. І тому це важливо, щоб ми пам'ятали про ці події і сьогодні, живучи в вільній державі, були вдячні тим людям, які віддали життя заради цього. На завершення мітингу реквієм присутні запалили свічки у рамках загальнонаціональної акції «Запали свічку», створивши великий хрест із лампадок. Заходи із вшанування пам'яті жертв Голодоморів було проведено у всіх населених пунктах Виноградівської громади.